Очільницю патронатної служби Азову Олену Толкачову вигнали з бізнес-заходу через військову форму. Це вже, напевно, всі знають про цей випадок. Якщо раптом не чули, йдеться про форум молодих підприємців Young Business Club. До Олени підійшов адміністратор, незважаючи на те, що вона була спікеркою цього заходу, і сказав, що деяких молодих підприємців лякає її військова форма, попросили її, якби, її колег покинути приміщення. І керівник цього Young Business Club, він сказав, що це не наша позиція, ми її не розділяємо, це щось не так з адміністратором, якого ми обов'язково звільнимо. І можна було би, ну, поставитись до того, як до виключення, якщо би не... Я мені згадався ще один випадок в ресторані одного з міст на Західній Україні, де також не пускали хлопця, тому що він був у військовій футболці, військових брюках. І ми пам'ятаємо, напевно, цей славнозвісний опитування на Хрещатику молоді, коли люди не могли відповісти внятно, що сталося на Азовсталі, незважаючи на те, що це відбулося не так давно. Ми з вами якось говорили про те, як змінювати свідомість людей на окупованих територіях. Да? А тут от відбувається таке і в західних містах, і на Хрещатику в самому серці Києва, і, власне, от на таких бізнес-форумах, де, здавалося б, мають бути дуже свідомі люди. На вашу думку, громадське суспільство, держава, чи має вона якось боротися з тим явищем, щоб змінювати свідомість людей? Бо вона, мені починає здаватися, що вона більш масштабна, ніж здавалося до того. Ну, ми, напевно, і в ваших етерах говорили про те, що, на жаль, інформаційну політику держава провалила, програла в свій час. І зараз треба, на цьому не треба робити, ну, там, ставити хрест і все, опускати руки. Ні, треба просто врахувати помилки минулі і зараз наздоганяти такими самими мильними кроками, тому що поки ми ще кульгаємо в інформаційній політиці, ворог зі своєю пропагандою, ну, просто попереду всієї планети. Це перше. Друге, знову ж таки, це виходить саме з інформаційної політики. На жаль, для багатьох українців ця страшна війна, повномасштабна, перейшла в певний час в статус АТО. От відносяться до всього, що відбувається, як і до тих подій, які були в 2014-2015 році. Коли просто багато навіть не розуміли, що відбувається на Сході. Коли просто було наплювати багатьом людям на те, що там гинуть наші кращі сини, доньки, що боронять Україну, і що якщо вони там так само будуть розслаблені і просто скажуть в один момент, що так, все, ми втомились, ми пішли додому, то воювати ми будемо десь на околицях Львівської області. Ну, це моє переконання, але воно таке, знаєте, я в цьому переконаний майже на 100%. Ну і плюс, на жаль, всередині держави у нас є величезна проблема. Так, ми дуже згуртувались після 24 лютого, багато українців згуртувались, багато говорили про українську націю, але незалежна Україна є, а українська нація поки що до кінця не сформована. І тут так само проблема, тут вже не тільки інформаційна політика, тут же політика в цілому держави, підхід до національного питання, до розвитку патріотичних рухів, до фінансування напрямку культури. От уявіть собі, зараз там Путін, починаючи з 24 лютого, неодноразово десь там лунали такі тези, що так, плани були там зайти в Київ, там змінити керівництво, якщо війна, то підуть далі, але вони розуміли, що вони не планують йти там Львівська, Тернопільська, Закарпатська, Франківська область,
ці території там по планам Путіна нехай собі забирають там Польща, Румунія, там Угорщина і так далі. Вони просто розуміють, що там люди ментально ніколи не сприймуть нічого російського, і там вони просто зав'язнуть надовго. Так от, в нас в державі, починаючи з початку незалежності, Міністерство культури, всі департаменти обласні, всі регіональні управління фінансувались по залишковому принципу. Уявіть собі, що в Крим, якщо б там всі себе ідентифікували як українці, як українська нація, і не сприйняття було б нічого російського, чи пішов би туди Путін? Я впевнений, що ні. Чи люди б зустрічали його з прапорцями там російським? Я впевнений, що ні. А в цьому в нас величезна прогавина, і так само її треба вирішувати, наповнювати певними сенсами і робити акценти дуже-дуже-дуже, ну, так, такі потужні. Тому що, ну, ви вже згадали, молодь просто на вулицях не розуміє, про що запитують. В військовій формі в ресторан ну, зайти неможливо, і це не перший випадок. Не до всіх ресторанів, ні, далеко, але такі випадки є. Так, вони потім вибачаються, коли приходять побратими, так, вони кажуть, що це випадково, це офіціант, чи це там адміністратор, хтось накосячив, ну, але ми ж чітко розуміємо, що якщо була б чітка позиція керівника закладу або власника, то таких би інцидентів не було б. І так само, я думаю, що і це стосується бізнес-форуму. Якщо, ну, людина-спікер, взагалі спікер, вона не прийшла випадково туди, вона запрошена, не просто навіть як гостя. Хоча навіть як гостя, якщо б вона прийшла, то з якого переляку її б попросили б, ну, вийти, тому що вона в військовій формі. Добре, а якщо б президент зайшов в Зеленці, а він ходить всюди в Зеленці, то щоб йому так само сказав Володимир Олександрович, ну, вибачте, в нас тут бізнес-форум, у нас молоді підприємці, молоді люди, так, молоді підприємці дуже-дуже перелякані, що ви зайшли в військовій формі чи там в Зеленці, залиште, будь ласка, цей форум. Ну це ж ми розуміємо, що це смішно. Це позиція все ж таки тих, хто цей захід організовував. Якщо б в них була чітка позиція навпаки, що все нормально абсолютно, людина, хто вона, прес-секретар, ну, представник Азову, нехай вона вискаже свою думку, тим паче, що вона має відношення безпосередньо до славітного підрозділу. Оплесками треба зустрічати таких людей, оплесками, а не попросити, щоб вони виходили. Це, ну, в юних бізнесменів тут штанга вже така конкретна, я вам скажу.